Дорогі друзі, 26 грудня – свято першомученика Стефана, покровителя деяконів. Про святого Стефана дізнаємося зі сторінок Біблії, а більше про його життя нічого не відомо. Однак ця постать дуже важлива. Святий Лука, пишучи «Діяння», присвячує Стефанові аж два розділи. Стефан був наверненим елінізованим євреєм з діаспори, про що свідчить грецьке ім'я та перебування саме в єврейському середовищі. Коли в єрусалимській спільноті виникла потреба окремого служіння для вдів і бідних, вибрали сімох мужів доброї слави, повних духа та мудрості, серед яких був і святий Стефан. Апостоли вділили йому рукоположення, яке в цьому випадку означало передання важливого завдання та благословіння на його реалізацію. Служіння Стефана стосувалося двох сфер – деяконії та євангелізації. Завдяки вірі і благодаті і силі, які його наповнювали, Стефан творив чуда і великі знаки в народі. В діяннях наведена остання промова Стефана перед Синедріоном, яка містить нову інтерпретацію закону, переосмислення Старого Завіту в світлі смерті і воскресіння Ісуса. Назірець Ісуса, який пояснює учням Писання дорогою в Емаус, Стефан вказує на таємницю Христа як центр історії спасіння. Це христологічне розуміння Старого Завіту та пророкування про кінець культу Єрусалимського храму провокує Синедріон каменувати Стефана. Вже перед смертю він бачив відкрите небо, Божу славу і Сина людського, який сидить праворуч від Бога. Як і Христос, Стефан молився за вбивць і передав духа Отцеві. Це сталося близько 36-го року в Єрусалимі, коли римський намісник Понтій Пилат був усунутий з посади, а новий іще не прибув. Політична ситуація дала можливість учинити самосуд і розпочати гоніння на християн. Смерть Стефана приносить плід, її свідком був Савло, який згодом став апостолом народів. Зображають святого молодим чоловіком в білій туніці або в далматиці. Атрибути – це книга, камінь, пальмова гілка, кадило, хрест. Він є покровителем деяконів, каменярів, кухарів, ткачів. Прямуємо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось!